Слава, окей, это было включено с ней, я хочу смотреть, включено, что сказала. Я теж Лісета Шевченко, і в мене таке от хотіла висунути такі питання. По-перше, чи якось контролюється якість ремонту, зробленого гуртожитку? Бо я, наприклад, навчаюся на 5-му курсі Харкова математичного факультету і живу в гуртожитку. І я стикалася з такою проблемою, що так, не зроблено євроремонт, але його якість просто жахлива. І стягнення, які робляться зі студентів на рами, на гідроізоляцію, якої немає в душах просто, це вже не проблеми студентів. Чому ми маємо платити за те, що під час ремонту було зроблено неякісні крани? Друге питання. Просто таке зауваження, що також ми, крім студентських проблем, маємо розглядати проблеми і аспірантів, по моїм даним, зараз є така тенденція, що аспірантів не селять до гуртожитків, але аспіранти – це майбутнє, більш реальне майбутнє нашої освіти. І що буде з нашою освітою, якщо всі аспіранти для того, щоб прожити, підуть працювати просто. Просто я дійсно стикалася з такими випадками, коли люди просто не можуть собі дозволити піти в науку. І ще одне таке питання. Чи дійсно є закон, який якось коригує кількість місць проживання і кількість людей набору на перші курси на факультети? Просто це основна проблема, такий дисбаланс з наявністю місць і з кількістю поступаючих. І також є ще одна проблема, те, що студенти, їм іноді просто немає часу або не хочеться йти кудись шукати нормативні акти. І дійсно інформовані студенти через той же інтернет, це не так важко, але мають бути люди, які цим будуть займатися. Хай головам всіх факультетів пробюро хоча б або студрад будуть надсилатися через інтернет якось нормативні акти, які можуть допомогти студентам захищати свої права. Дякую. Можна коротко реплікувати?